Мама першокласниці Вероніки Ольга Поліщук від нового приміщення психологу медико-педагогічної консультації захвату не приховує. Враження, що позитивні такі, порівняно з там треба було на 7-й поверх йти, там сходи такі незручні, возесенькі. Ну так ще як в нас таких проблем нема, що дитина могла самостійно йти, то це, звичайно, ну, краще. А якщо дітки з ДЦП туди на 7-й поверх йти, ну я взагалі не уявляю, як туди можна було дитину, якщо ще дорослішу, занести. Ну але батьки мусили і робили. А тут що таке, все новеньке, гарно, перший поверх. 20 років обласна психолого-медико-педагогічна консультація знаходилась на вулиці Тарнавського, 7А, в орендованому приміщенні технічного коледжу на 7-му поверсі. Ліфта там не було, отож доводилось по сходах підніматись пішки. Це створювало чимало незручностей для дітей та батьків. Про нове, зручне, комфортне і затишне приміщення мріяли давно, каже директор Тернопільської обласної психолого-медико-педагогічної консультації Світлана Лоза. У цьому допомогла обласна влада. У серпні 2015 року з бюджету виділили частину грошей на реконструкцію. З обласного бюджету було виділені кошти у розмірі 1 мільйона гривень для того, щоб зробити реконструкцію. Всі інші меблі, це ми використали ті, які ми мали, тому що установа вже функціонувала 20 років. Ясно, за 20 років в приміщенні колишньому ми також мали якесь надбання. Зараз є також багато проблем, наші багато планів. Але ми раді, що на сьогодні свято, тому що це справді свято, тому що здійснилась мрія. Моя мрія особисто, мрія батьків, мрія дітей, громадських діячів. Також грошима на реконструкцію допомогли меценати, волонтери, громада міста Монреаль із Канади, а також діти, які малювали малюнки і продавали їх на різних благодійних ярмарках. За виручені, а також бюджетні гроші вдалося відремонтувати покрівлю, встановити вікна, двері, облаштувати кабінети і коридори, замінити електропроводку, воду і каналізаційну мережі. Дозволю так, такому товаристі навіть сказати, з такою божою наївністю, вона в цих бетонах, стінах, і ми приїхали, і вона сама. І тоді самі раз вже говорили про те, щоб об'єднати зусилля і спільно можна було це реалізувати, щоб колектив брався, щоб інші волонтери допомагали з тим, щоб такий заклад реалізовував. Тобто в даному випадку саме якраз це є спільне зусилля, яке дало результат. Штат Тернопільської обласної психолого-медико-педагогічної консультації нараховує 14 працівників. Це олігофренопедагог, тифлопедагог, логопед, психіатр, психологи та дефектологи. Щорічно вони працюють з більш як 3 тисячами дітей з особливими потребами.